17 вересня в Україні відзначається День рятівника. Це професійне свято працівників цивільного захисту населення, аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань, які беруть участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. З нагоди знаменного дня до Державної пожежно-рятувальної частини міста Славутич завітали поважні гості, аби висловити найщиріші слова вдячності тим, хто з честю забезпечує захист життя людей від вогню та стихії. Людей сильних духом, мужніх, професійних, для яких геройський вчинок – буденна справа. До слова, славутицькі рятівники – справжні професіонали, які вкотре виборюють перше загальнокомандне місце серед підрозділів Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Київській області, за що отримали грошовий приз, який буде витрачено з розумом на закупівлю необхідного обладнання, одягу та інших засобів, з якими сміливо йтимуть на боротьбу із вогнем. Саме тим, хто представляв інтереси частини на виїзді і впорався із непростим завданням, і надали право підіймати державний прапор. Міський голова, на жаль, був у відрядженні та делегував свої повноваження привітати славутицьких рятівників першому заступнику Віктору Шевченко. Хотів би вам це свято побажати, не втрачати тієї доблесті, яка сьогодні у вас є, того професіоналізму. Тому що на це, на вас сподіваються люди, коли в ситуаціях, коли нібито ні звідки чекати на допомогу. Кожному з вас бажаю міцного здоров'я, родині добробуту, злагоди в кожній родині. Крім того, за поданням командира за сумлінну службу та особистий внесок, грамотами від міського голови відзначили Володимира Коляду, який, до слова, в цей день святкував свій день народження, Івана Безнощенко, Віру Гончарук, Сергія Сапон, Вікторію Щербину, Миколу Титоренко, Андрія Пугач, Сергія Блудшого, Віталія Климонок, Віталія Приходько, Галину Хропату та Альону Кукушкіну. Директор «Атомремонтсервіс» теж не прийшов з пустими руками і вручив подарунок та висловив слова подяки від імені трудового колективу. Жалко, що він вспоминає о тих, хто стоїть на рубеже, тільки в день професійних праздників. Перший ділочок я бажаю, щоб о вашій нелегкій службі пам'ятали ми, прості громадяни, кожен день. І щоб у вас як можна була висока бойова готовність, і як можна менше тих бойових виїздів, які є. От коли ви вручали грамоти, лучшим, не всім виходить сюди. Ключові слова, які ви говорите, служу українському народу. От в цих трьох словах звучить такий смисл глибокий, що навіть сложно представити простим людям, які є. Всі ми живемо простою життю, біда обычно приходить так неожиданно. Ночью, утром, днем, когда ее не ждешь. И только звонок к вам дает ту надежду, что ты будешь спасен, предотвращено какое-то горе, беда. Даже кошка, снятая с дерева, приносит радость тому ребенку, которому помолилась. Так что в эти сложные времена я желаю вам прежде всего, всем вам, крепкого здоровья. И, как жизнь в последнее время показывает, 36,6 не только тело, а самое главное души. Щоб цей немножко чорствий мир, який вокруг є, ніколи не зробив вас сухими, злими. Щоб ви завжди були такими добрими, відкровенними, чесними. І завжди були готові прийти нам на допомогу. Так що ще раз праздником, всього вам самого найкращого. Я горжусь, що у нас в місті є ви, які позавчора, ваша победа, навіть уверенно стелила, що у нас найкращий спасатель в нашому місті. Так що з праздником вас, всього вам самого найкращого. Серед чисельних гостей привітати рятівників міста Славутич прийшов і колишній міліціонер, ветеран Міністерства внутрішніх справ Микола Савич, який розуміє, як це ризикувати життям задля порятунку інших. Вітали з професійним святом і представниці молодіжної ради. Настоятель Свято-Ілінського храму протоієрей Іоанн Шепіда також був присутній на урочистостях з нагоди професійного свята і в своїй промові подякував рятівникам. А на додачу ще й окропив склад пожежно-рятувальної частини, їх транспорт та зауважив, що свята вода дійсно не може вберегти від усіх напастих хвороб та негаразд, але головне – це віра. А окрім того, свято рятівників співпадає ще й з церковним православним святом на честь ікони Неопалима Купина, яка є покровителькою всіх людей, чия професійна діяльність
тісно пов'язана з ризиком та порятунком життя інших людей. І з роллю ведучого урочистостей в той день вправно впорався тимчасово виконуючий обов'язки начальника Славутицького міського сектору головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Київській області Ілля Литвиненко. А ми приєднуємося до усіх привітань, щиро вітаємо рятівників, працівників цивільного захисту та пожежної охорони з їх професійним святом.